Дорогі браті і сестри, сьогодні ми празднуємо неділю Божого Слова. Бачимо в Божому Слові, що це ми називаємо Біблію. Біблія є Божого Слова. Откровення починається з Авраамом і закінчується із апостолом Йоанном. Авраам жив до Ісуса 1850 років і Йоанн апостол, він помирає після Ісуса приблизно в 100. І за ці 2000 років Бог об'явлює, говорить про себе людині. І бачимо, що на початку, коли ми читаємо Старий Завіт, то багато людського може бути в цьому. І як вже завершується Откровення в Евангелії, то бачимо, що це чисте откровення набагато більше видно. Боже Слово – це як Бог говорить до людини, но як книжка в Біблії, Бог є наявний, Він говорить до нас. І коли ми її читаємо, тоді таке, нібито ми Бога слухали. Якщо читаємо Евангелію, то таке, що Ісус до нас говорить. Но ми повинні бачити, що не тільки є як слово важливе, бо Бог є наявний в слові. Так як крихітки причастія, частинка хліба або крапля вина, яке є перетворене, то віримо в тому, що Ісус є наявний. Но так само віримо в тому, що Ісус є наявний у слові. В реченні, коли ми напишемо речення із Біблії, то віримо в тому, що Бог є наявний в цьому реченні. То дуже важливо для нас, що Біблія, вона як інструкція. Коли хтось купить якийсь прилад, і є до нього написана інструкція, і коли її прочитає цю інструкцію, то використовує той прилад. Так само Біблія для нас, як слово, інструкція для нашого життя, який Бог нам говорить, як ми повинні поводитися. Но якщо хтось просто прочитає Біблію, но не виконує, то таке ніби прочитав інструкцію, а прилад не використовує. І так ми повинні читати Біблію і виконувати ті слова, які нам Бог говорить. І в цьому випадку, коли ми її виконуємо, в цьому випадку Бог втілюється в нас, як читаємо в Евангелії Йоанна, що Слово стало тілом. Ми, коли прочитаємо слова із Біблії і виконуємо їх, то Слово стає тілом в нас. І коли ми любимо ближнього, другу людину, то для тої людини Ісус є наявний в нас. І так ми хочемо Боже Слово празнувати, що не як книжку, не як слово, а хочемо так празнувати, що його виконуємо.